Вітаю, друзі. Сьогодні ми будемо говорити про перемовини, тому що з цим гостем неможливо говорити більше не про що. У нас сьогодні Олена Лисих, експерт, з багаторічним досвідом. П'ять років тому ми бачилися, і вона вже років 12, якщо не 17, займалася цим питанням. А зараз вона ще більше докладає зусиль для того, щоб навчити підприємців, фахівців, власників компаній команди проводити перемовини, переговори. І сьогодні поговоримо про це, чому не виходить. Чому ми боїмося перемовин? Чому ми не вміємо домовлятися? Дякую за те, що ти прийшла сьогодні на інтерв'ю, ми не бачились 5 років. Я тобі дякую, що ти запросив. і ти дуже правильно сказав про те, що Знаєш, я фанат переговорів, коли ти сказав, вона займалася і досі займається. Я якось зустріла хлопця, він у мене навчався, мені здається, у 2009 року, році. І в нього зараз велика своя компанія кампанія. Він каже: Ти що, досі займаєшся перемовинами? Я думаю, як інакше. Я не можу цим не займатися, бо це все моє життя. У мене кожен день переговори. І я думаю, знає, переговори не в такому масштабі, всі думають, що це, блін, там, знаєш, на якихось вищих рівнях. Ні, в побутовому житті з моєю командою, з моїми клієнтами, з моєю родиною. І я бачу, що від того, як ми, чи маємо ми контакт, чи не маємо, залежить, які у нас будуть стосунки. В першу чергу хочу запитати, за ці п'ять років що змінилося? Тому що у 2019 році ми зустрічались навіть ще до ковіду. Да. Потім був ковід, потім повномасштабне вторгнення. Ти живеш в Харкові. Зараз ти мешкаєш у Дніпрі. Які зміни? Що відбулося з тобою з твоїм життям? Як це все змінилося? А, ти знаєш. Це велика історія, про яку, якщо ми будемо починати говорити зараз, то це займе весь ефір. Я пропоную подивитися на це питання з точки зору переговорів. Ми з тобою окремо зустрінемося і поговоримо за життя, бо про нього варто говорити. І якщо ми подивимося, як змінились переговори, то на зараз стресовий фактор дуже впливає на нас. Що означає стресовий Ну, чому стрес, і так всім зрозуміло, де? що означає стресовий фактор? Це нестійка увага. Це а, тривожність, і це впливає на те, що ми менш чутливі до себе і до інших. У нас немає сил спостерігати. ти зараз в якому стані? Ти зараз взагалі хочеш зі мною говорити? Ти готовий, не готовий? І я просто, знаєш, тобі не підбираючи слова, видаю інформацію. Якщо це бізнес, я каже: коротше, Артем, давай швиденько, ти оце робиш, там переробиш, бо то все дня. А ти сам у стресі, я в стресі це тобі кажу. Ти в стресі думаєш там. Навіщо то мені? Взагалі я не хочу тут працювати, бо ти вже прийшов на роботу, стомлений. І що відбувається від того стресу? Ми втрачаємо бізнес, контакти і клієнтів. І мені здається, що от на зараз це основне, на що ми повинні звертати увагу. А чому ж так виходить, що ми дійшли, доросли до бізнесу, доросли до команд, вже ми вже створюємо такі серйозні проекти, так? <гум> а домовлятися. Не вміємо. Ось звідки ростуть ноги у цій проблемі? Дякую, що ти саме так запитав. Бо у мене ось буквально два тижні тому випустилась група, курс ДНК переговорів. Це великий курс на півроку, і там навчаються саме власники бізнесу і топи. І я брала у них фідбек і запитала: скажи, будь ласка, ти побудував бізнес, в тебе вже є команда, в тебе вже є клієнти. Чому ти приходиш вчитися переговором перше? І друге, як ти зрозумів, що це тобі потрібно, бо не всі розуміють. І мені е, відповіли наступне: що я не зупиняюся у своєму рості. Я хочу більше, я маю масштабуватися, в мене великі плани, і я розумію, що той рівень, на якому я комунікую зараз, його недостатньо. Що ми маємо на увазі? Це так, ми можемо, знаєш, у нас тоді, в той час, була можливість там довго говорити з людьми. Зараз такої можливості немає. У нас уваги ну, не вистачає говорити 40 хвилин. Ну я думаю, що всі ми помічаємо, що якщо у нас міт більше часу, більше години, ну ні, ніхто там не буде слухати. Ну, може будуть дрімати, але ну, там уваги немає. І тому треба мати інструменти, як мені за 10 хвилин поговорити з людиною так, щоб зрозуміти, чи вона замотивована, якщо ні, замотивувати, зрозуміти. Всі проблемні моменти і домовитися до чогось. Тобто, коли люди це розуміють, цю проблему, вони приходять і навчаються. Да? А ти питаєш, чому ми так і нав... не навчилися говорити? Я думаю, що проблема в тому, найбільша проблема, що якщо ми говоримо, ми думаємо, що ми вміємо вести переговори. І друга проблема ми думаємо, що переговори це знаєш, щось взагалі таке, це не про мене, не про моє життя. І коли ми. Бачимо, що ми втрачаємо гроші, тому що не змогли домовитися з клієнтом. Клієнт пішов, клієнт образився або вибрав інших. Ось тоді до нас приходить те, що а можливо, треба говорити інакше. Або коли звільняються люди з бізнесу і йдуть на таку саму роботу, на таку саму зарплату, і ти думаєш, чого? І ось тут треба задуматись. І ще один момент на нас дуже впливає: а виховання. А в наших родинах виховання було постсовкове і совкове. А зараз цей стиль він просто прийнятний. Як можна відрізнити не совкове виховання або спілкування, і совкове, і посовкове? Які ознаки є ось совкового спілкування? Давай. А, перше критика. А, як наші батьки а, а, там рідні нас підтримують? Вони кажуть, Артем, чим ти займаєшся взагалі? Ти можеш на нормальну роботу піти? Ну, що це? Ти повинен заробляти гроші вже в твоєму віці і так далі. І вони критикують. А що вони мають на увазі? Вони хочуть тебе підтримати. І якщо б вони навчилися говорити, вони б тобі сказали: Артем, я дуже хвилююсь за тебе. Розкажи мені, будь ласка, наскільки ти взагалі задоволеним своїм життям? Можливо, я можу тобі допомогти, ти підеш на якусь іншу роботу, якщо то тобі потрібно. Якщо що, я поруч, ось що вони хочуть сказати, але говорять через критику. Це, Це так, кажи. Так, я думаю, що просто відбувається така картина: людина бажає сказати одне, думає вже друге, говорить третє, інша чує четверте, робить п'яте і отримуємо машу. Да. І знаєш, якщо ми зараз трошки не про бізнес, а про особисте життя, бо на будь-який бізнес впливає особисте життя. От його не можна будувати спокійно, якщо в тебе в родині не все в порядку. Так ось одного кохання недостатньо. Ми можемо кохати одне одного, але ображати словами. І в мене є такі пари, які зараз приходять до мене удвох, і ми з ними будуємо їх сімейний, сімейну мову. І тоді вони розуміють... Формат розуміть. Спілкування? Так, да, формат спілкування. Бо ми ж трактуємо друга помилка, да, ми починаємо трактувати слова інших через свої травми. Ну, наприклад. Давай такий особистий приклад, да, сюди. Давай, давай, давай. Так легше, щоб не, не про клієнтів розповідати, а про себе. Колись давно, коли ми зустрічалися з моїм чоловіком, ми приїхали ми з різних міст, і ми приїхали в Київ. І ми домовляємося, коли ми будемо роз'їжджатись. І він питає: у котрій в тебе потяг? Я кажу, мій потяг о 18. -ій. І він каже, у мене теж є о 18, а є о другій, у котрій мені поїхати. Да, у мене таке саме було обличчя, я думав, в смислі о другій. Ми удвох приїжджаємо в Київ, ти поїдеш а другий, а я ще буду робити до 18-ї по вокзалу ходити. І ще починаю ображатися, знаєш, що це обурення, і далі голосно звучить моя травма. Я, я не потрібна, знаєш, і так далі, ну це все закручиться в моїй голові. Ну, У мене вже є трошки мудрості в моєму віці. І я тихо питаю: а скажи, будь ласка, а чому ти взагалі думаєш про другу годину? І він каже: Ти знаєш, я знаю, що в тебе дуже багато друзів в Києві. І ми з тобою будемо декілька днів. Можливо, ти хочеш з кимось зустрітися, і я б тобі дав цей час. Людина піклується про мене, а я щось. Себе... Йому... Да, а я накрутила себе, розумієш, всі мої травми кричать. І що можна було? Можна було розірвати стосунки взагалі, або ну, це було знаєш, такі, те, що можна було б згадувати декілька років. І таких ситуацій дуже багато. Я знаєш про що хочу сказати? Зараз ти кажеш про травми, про сприйняття, про призму сприйняття. Ти слідкуєш за темою перемовин між Росією і Україною? Це дуже болюче питання. І я, знаєш, задавалася таким питанням вже давно, і прям проходила навчання, і скоро поїде ще на одне навчання цього приводу. Говорити можна тоді, коли нас чують. Нас не чують. Коли людина в емоції, і ми насправді говорити не можемо, коли ми під емоцією. Наразі у нас не може бути контакту, поки ми трохи не заспокоїмось. І та і та сторона. Скільки часу як вважаєш потрібно для того, щоб дійти до цього рівня усвідомленості? 10-20 років. Я б розділяла, по-перше, знаєш, нації людей. Бо всі ми, по-перше, по різному травмовані. Я вдячна Богові, що я менше травмована війною, бо у мене є житло, у мене є вся моя родина, і мій стан не порівняти з тим, хто не в такому становищі. І от скільки років знадобиться їм, це велике питання. Скільки років, дай Боже, щоб мене так все було, знадобиться мені, це набагато менше. А якщо людина з іншого боку. А... Ось та. Божевільна, травмована на всю голову, як можна домовлятися з нею? Вона ж не розуміє нічого. Так не може домовлятися. Ну як ти... ти не можеш домовлятися. У неї інша реальність. Так. Людина повинна спочатку захотіти побачити, а, а дивись, моїй тьоті, я її обожнюю. Ну, це моя а, просто знаєш, близька людина, їй більше 70 років, 72, мені здається, наразі вона живе в Росії в Тар'ятті. А якщо вона зрозуміє, що насправді відбувається, ну вона просто, знаєш, не буде інфаркт. Тому для неї, можливо, найкраще зараз бути в тих окулярах. Тому, коли там в них розвитнюється, знаєш, це ж не всі люди зможуть сприйняти. І деякі будуть просто триматися за ілюзію, щоб не поїхати розумом. Бо неможливо витримати. Ми всі знаємо, що таке почуття провини, воно отак спрацьовує. І, до речі, так само воно впливає на переговори в бізнесі. Стосовно бізнесу, зараз у нас дуже невпевнений ні в чому час. Uh -huh. Я взагалі дивуюсь, як навколо бізнеси продовжують намагаються якось розвиватися. Uh -huh. Я знаю, що у нас з Дніпра. Можливо, наша з тобою знайома, вона поїхала в Закарпаття, там створила своє виробництво, і вона не може виробляти і реалізовувати свої вироби в Європі, тому що є обмеження на кордоні. Вона mm -hmm. ніяк не може вирішити ці питання. Вона постійно зустрічається з купою труднощів, є просто якісь пробіли в законодавстві, і вона у неї опускаються руки. Я впевнений, що вона одна, не одна така. Mm -hmm. Чи є в твоєму досвіді? Моменти, коли твої клієнти впливали на зміни навіть в законодавстві, вони знаходили аргументи, підхід, і так, далі, і так далі. Наскільки це питання зараз актуальне? Наскільки підприємці хочуть впливати на зміни, на позитивні зміни, щоб їх почули? Я скажу так, трошки ширше. Якщо ми будемо говорити про твою клієнтку, то Є два варіанти. В Україні, на жаль, є два варіанти. Перше це переговори з системою. Тобто, якщо в неї по закону щось не виходить, їй треба вести переговори з системою по правилам системи. Тоді ми вивчаємо яку бумажечку, кому подати, і так далі. І, ну, і е, шукаємо саме в законодавстві можливість провести ці переговори. Другий наш фактор, на жаль, який у нас є, і ми до нього звикли, і він іноді для нас дуже такий зручний. Це переговори з конкретною людиною, яка вирішить всі твої моменти, і ти це зробиш. І е, в цьому випадку твоя клієнтка повинна для себе вирішити, що вона, яким шляхом вона готова йти. І перший, і другий дуже складний. Е, тепер стосовно того, чи е, впливають зараз підприємці, я ну, тут, точно тут не можу багато чого сказати, хоча я співпрацюю з бізнес-клубами. Е, я бачу трошки інше. Я, ну, я бачу лише ту картину, з якою до мене приходить ту проблематику. так? І перше за все, це особистість власника. І від нього залежить, від його спокою, від його психічного стану, залежить, як буде розвиватися його бізнес. І перше, з чим зараз ми будемо стикатися, це почуття провини. Як І... воно впливає на перемовини? А, дивись, я зараз з тобою буду говорити з почуття провини. Я запізнилася, і я ось так з тобою починаю говорити. Дякую, Артем, що ти мене А, Я, звичайно, буду відповідати на всі твої питання, і ти зчитуєш, що хочеться зробити. Хочеться взяти якнайбільше. Так, це інстинкт. Так, я тебе прав провокую, щоб ти знаєш, був в сильній позиції. І те саме відбувається з клієнтами, які є у українського бізнесу, як тільки... Відприємець з почуттям провини, там все зразу відчувається і починає диктувати умови. А у нас почуття провини у чоловіків, ну воно просто загальне зараз. Чому? А, ну дивись, чому перше, а якщо ти поїхав за, за кордон, то ти зрадник, в тебе вже клеймо. Якщо ти тут і ти намагаєшся тримати свій бізнес, в тебе працює там велика кількість людей, за яких ти відповідаєш і так далі. Ти ж хто? ти ж ухилянт, правильно? Ти ж не пішов туди. І так далі. І все це на тебе тисне. І оце почуття провини, воно є у багатьох. Я дуже вдячна своїм клієнтам, які мені про це розповідають. Я можу з ними про це говорити. Дубілет про це писав, що Можливо. в нього є відчуття провини, що він не там. Так, да. і воно, і ти ж ним нічого не зробиш. Розумієш, і воно буде завжди впливати. Тому, е... що ти радиш в цьому моменті, як ви з цим працюєте? Ну, це можна працювати, але я раджу піти зразу до спеціаліста. Просто всім зараз треба ходити до психолога багатьом до психіатра. Я тобі скажу, що, на жаль, я знаю критичні випадки, до чого привело почуття провини. Саме у бізнесі і власників а, в моєму оточенню моя близька людина покінчила життя самогубством не так давно. І це почуття провини. І коли я про це написала. До мене звернулося багато людей, які сказали: у мене так само. Тобто зараз я знаю про 10 випадків таких самих. про це просто мовчать, розумієш? І ми, у нас є інша статистика, цього ми не знаємо. І чого це відбувається? Тому що люди не можуть комунікувати. Чоловіки не можуть прийти і сказати комусь: Блін, а я переживаю, ти не можеш про це сказати, а це знову переговори, і це дуже важливо. І другий момент, знаєш, я... чогось в мене така доля, що я починаю про це розповідати. Будьте уважен для свого психічного стану, не бійтеся ходити до психіатрів. Якщо б я до, до психіатрів перш за все, а, я пері... періодично дзвоню своїй знайомій, своїй колезі, яка з освітою розказує свої симптоми, питаю: за мною все гаразд чи ні? Я сумніваюсь, якщо б той мій друг звернувся, а, він би Бу, був, був живий. І другий момент: звертатися треба не тільки тим людям, а їх оточенню. Бо його близьким набагато складніше. Ми бачимо, що з людини щось не те. Зараз прояви шизофренії, прояви депресії і так далі. Ми бачимо, що з людини щось не те, але не можна його заставити. Так, а так. по законодавству ти не можеш його лікувати, він, ну, якщо він не дає згоди. Тому, якщо в вашій родині є таке, звертайтеся за допомогою. Не мовчіть про це. Другий момент, да? ми мовчимо про почуття провини, і ми мовчимо про такий фактор в сім'ї. Стан, так. Стан, да. Треба розповідати, щоб вам допомогли з, ваших, з вашим хворим близьким його якось лікувати. Ми врятуємо життя. нас сьогодні така широка розмова так, про переговори. Так. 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 Дивись, і зараз багато підприємців, і взагалі в інфопросторі живе. Така ідея, що після закінчення війни, після перемоги України в Україну прийдуть інвестиції, бізнеси, угу. підприємства почнуть будуватися і так, далі, і так далі. Тобто нам потрібно вміти спілкуватися на одному рівні з західними гравцями, угу. наскільки ми відстаємо. Дивись. Що таке перемовина? Я колись про я багато про це думала. Я виділила три основних, можна сказати, кити. Да? Ось, три основних моменти. Перше, це я. Що я думаю, що я відчуваю, мій психологічний стан, мій досвід, і наскільки я вмію відчувати інших людей, і так далі. Другий це інші люди. Коли я їх розумію чи не розумію, знаю їх менталітет і так далі. І третє це інструменти. Інструмент це, це, що говорити, коли, наприклад, тобі сказали ні, ми з вами працювати не будемо, бо ви з України. Є цілий алгоритм: як працювати після ні, як вести переговори, коли тобі сказали ні, так, щоб не тиснути і не бути нав'язливим. Другий інструмент як почати розмову так, щоб з тобою захотіли її продовжувати. Третій інструмент як формувати довіру. Тобто, що ми можемо робити зараз? Ми можемо тренувати інструменти. Не читати книжки, хоча я їх дві написала з переговорів, mm -hmm. а тренувати. Коли ти щось говориш, я слухаю, я тебе коректую, я тобі показую, що ти насправді говориш, не те, що ти думаєш, що ти сказав, а що насправді почула людина. І от в такому тренуванні ми вже будемо звучати на рівні. І навіть у мене навчання є маленькі IT-компанії. Вони тільки створюються, у них там рік, знаєш, там 10 людей. А як їм бути конкурентоспроможним? Все залежить від того, наскільки цей власник може давати тобі відчуття, що зі мною безпечно, зі мною класно, зі мною цікаво. І це все переговори. І лише через переговорну навичку вони можуть зараз побудувати бізнес. Бо коли у них записують, а скільки років ви працюєте? Два місяці, знаєш, ну що? Тому цьому треба навчатися. Перше, як сказала, це я, перший кит, да? і ми піклуємося про себе, про своє здоров'я, про свій фізичний стан там все е, е, п'ємо воду, знаєш, лягаємо спати, не читаємо новини і так далі. Друге, уважно спостерігаємо за людьми. І третє, набуваємо практичних інструментів. Не читаємо про них, а прямо йдемо, ми тренуємося, тренуємося, тренуємося. Про тренування і про книжки. Як взагалі сталося, що в тебе з'явились книжки? Що ти написала книги? Де їх можна придбати? Я розумію, що ти кажеш, не читайте, йдіть тренуйтесь. Неможливо навчитися плавати, стоячи на березі, да, треба встрибнути да. в воду, наковтатися води. А про книги? Угу. Як вони з'явились? Скільки довго ти їх писала? Що, про що вони? Що там є? А, знаєш, я думаю, оце. Сказати коротко, а, скажу так, що накопичила багато інформації, яку я знала про перемовини, і дійсно треба було кудись викладати. Ну, що ми робимо? Ми собі кажемо завтра. От зараз у мене є книжка, яка є вже на моїй голові, і там вже є, є, є якісь нататки. Ну просто треба сісти і за два тижні можна написати. Ось так само було з цією інформацією. Я тоді попала на тренінг. Раптово а, з особистого росту. Ну, ти знаєш, були mm -hmm. пам'ятаєш, там декілька років тому, там років десять, мені здається, вони були дуже популярні. Ах, так. Да, там. Ти ж ставиш мету, йдеш до цієї мети і так далі. І я там поставила собі мету написати книжку. І, здається, він був місяць, можливо, два, і ти ж там відповідаєш кожен тиждень, що ти зробив. І я вставала в п'ятій ранку, я її написала, і вона в мене була. І потім. А, моя близька подруга, от вона, знаєш, не є такий дар, вона сказала, воно відбулося в житті. А, ми з нею говоримо по телефону. І вона каже: Лена, коли ти вже видаш свою книжку на наступний день, мені дзвонить видавництво і каже Лена, А в тебе є книжка? каже, є. Крутяк, вітаю. Да. І потім вони замовили другу. Перша називається Будь номер один в переговорах. Вона присвячена людям, які на перше місце ставлять інших. Які емпатичні, які чутливі, які задають тисячі питань, які для, за тебе переживають. І знаєш, ми так ведемо перевір і каже, як ти, Артем? А що ти, як твій бізнес? А те, час закінчився, і я тобі не зробила пропозицію. Ми класно поговорили, але знаєш, Лена, де гроші. Ось. І саме для таких людей, щоб вони і залишалися емпатичними, чутливими, не ті, що тиснуть. Написана ця книга, що вони можуть зробити, там кожна голова з прикладами. І вона написана досить досить легко і цікаво. І друга це щоденних переговорів, а це практична книга. Там можна сказати, це не книга, це щоденник. Там короткі рекомендації прямо від початку переговорів до кінця, і там ще є QR-коди, де ти можеш, якщо ти не хочеш читати, подивитися відеоурок. А далі занотовувати тебе є алгоритм, по якому ти можеш готуватися до кожних переговорів і їх аналізувати. От я гарантую, якщо людина заповнить повністю той щоденник. Її переговори будуть просто в десятки разів результативніші. Тепер про тренування. де ж тепер така молодець прийшла Олена Лисих і каже: друзі, ось у мене є книжка, одна, друга, будь ласка, читайте, тренуйтесь де. Ну, дивись, безумовно, я скажу: тренуйтесь у мене, бо не тільки тому, що я займаюся цим так довго, а тому, що у мене дійсно офігенна команда. Яка допомагає тренуватися, це люди, які ведуть переговори, ведуть і вели переговори ще в нашому 14, коли треба було домовлятися і людям між собою. Це люди, які спостерігають бізнес переговори вже декілька років. І це коучі, які допомагають тобі теж здвинутись з твоїх обмежень там ти боїшся тиснути, ти боїшся там казати, а чому ви подумаєте, про що ви подумаєте, тобі здається, що ти нав'язливий. Угу. Тренування це не просто там розігрувати переговори. Тобі потрібен хтось, хто за цим слідкує і дає тобі зворотній зв'язок. Ось, якщо не до мене, то слава Богу, є безліч курсів переговорних, але уважно дивіться, чи є там практика, хто слідкує за цією практикою, наскільки її багато, щоб у вас вироблялась навичка. Угу. Тобто, все ж таки перемовини, це навичка, і хоч ти що роби. Поки ти не будеш це випрацьовувати до автоматизму, не доведеш вміння не відбудеться. Е, знаєш, тут. Я, я ж я божу тренувати людей. Кожен раз одне те саме, друзі. Алгоритм. А якщо ви хочете аргументувати, ти кажеш аргумент, причина, приклад, аргумента. У нас сьогодні класний ефір, тому що ми обидва підготувалися і взагалі ми офігенні люди. Наприклад, ми вже це робили 5 років тому, і наш ефір подивилися там. 10 тисяч людей, тому ефір буде безумовно класний. Це аргумент причина. приклад, аргумент я розказала, кажу, розкажи свій, і вся, всі кажуть, що попало. Mm, да, да, от да. я тобі тільки сказала, ти повторив і сказала, зрозумів, зрозумів. кажуть, взагалі інше так. і тому тренування це якраз, коли ти декілька разів сказав, декілька разів помилився. Я побудувала ту систему, і все воно з тобою залишилось на все життя. Я кажу, що це інвестиція в себе. Один раз і на все життя. Слухай, ну а якщо соромно, страшно, є такі відчуття, якщо в мене не вийде, Уявимо собі давай життя людини, яка не вміє домовлятися, проводити перемовини і не хоче цього робити. Ось як ми можемо, як складеться життя людини, яка. Не доклала зусиль. Скажі. Давай запитаємо, як складеться життя її близьких. <гум> Давай. <гум> <гум> як складеться життя? Їй, цій людині норм. Їй здається, що все нормально. А, якщо людині так здається, значить неї дуже низький... Вона, ну, вона не рефлексує, скажімо так. Їй все норм. І якщо щось не так, то це не вона винна а ти. А от як живеться її близьким. А, Ось вона як. Да. І ото близькі страждають добре. А скільки часу потрібно людині від людини, яка не впевнена в собі, до людини, яка вільно веде перемовини, вміє домовлятися, чути один одного і так далі. І так далі. Є, наприклад, терміни. Ти прийдеш, будеш тренуватися три місяці, ти забудеш про свої страждання. Дивись, того ще бачу я. А, так як я займаюся, ну, мені здається, от саме перемовинам з 2009 року. Вже не будемо рахувати, скільки років. Я бачу різне. Мій курс зараз триває півроку, ми його по-разному міксували. І, в принципі, за півроку ми бачимо більш-менш сталий результат. Ну, ще від, стосовно того, як людина вкладається, наскільки вона дійсно бере собі. Але чому ми бачимо результат? Перше, це тренування, друге, це зворотній зв'язок і рефлексія, що я зробив не так. Третє спостереження за тим, як інші ті самі переговори провели. І четверте, от коли я це додала, в свій курс, ми побачили саме цей е, ріст це робота з психологом або коучем. О. Розкажу чому дивись, бо переговори це не, не те, що ми говоримо, не тільки те, це спочатку те, що ми думаємо. Так. І ти бачив багато людей, знаєш, яких говорять офігенно класні речі, правильно а ти їм не довіряєш. І коли ми тут міняємось, коли ми починаємо розуміти, наприклад, як один хлопець мені сказав, я на твоєму курсі почав любити людей. Ого. І тепер люди це відчувають, бо до того він з ними говорив: ну, я ще сутрірую, так, але це власник бізнесу, що, начебто, вони умовно дебіли, і їм треба пояснити mm -hmm. декілька разів, щоб вони зрозуміли. Так, Їх так. треба ще контролювати. Так. І вони будуть невдячні, і тому в нього була текучка. А зараз він говорить з людиною, і людина відчуває, що вона найголовніша в його житті. О, клас, і це ж не просто перемовні навички, розумієш? Це змінилося всередині, і потім воно спрацювало про зміни. Всередині, як ти змінилась особисто з 9-го року по зараз? От тому, що я розумію, що спілкування, перемовини і бути в цьому фахівцем. Професіоналом uh -huh. це тебе змінює. Безумовно. Я, наприклад, помітив по світлинах, просто по очах, uh -huh. що відбувається щороку, ми дивимося, і погляд змінюється, змінюється, змінюється. Наскільки ти вже в собі відчуваєш спроможності вийти, наприклад, на міжнародну арену і так в, от, вийти в конгресі і так там забабахати, щоб їм всім соромно було років 40? А, ти знаєш, от якраз можливо 10 років тому я б сказала, я готова. А тепер я розумію, що виступити це ж не переговори. Mm -hmm. Виступити це твій вплив, який може бути короткосрочений, люди під емоцією, да? а переговори це я повинна вивчити тебе, твої інтереси, а чого ти боїшся, а що ти хочеш, а що для тебе важливо. І потім вже зрозуміти, а чи я хочу з тобою домовлятися. І оце про переговори в бізнесі і в родині. А, що стосується мене, як я змінилася, мені стало легше витримувати конфліктні ситуації. Вони існують. Ну, я навіть про родину говорю: ну, ти mm. не можеш жити без конфлікту не? в бізнесі, в родині. А, вони є. А, і я зараз більш спокійна. І я можу їх витримати, і тому залишаюся в контакті. Не випадаю знаєш, там, в емоції, в страх, що якщо ми зараз посваримось, то ніколи вже не будемо знаєш, разом. Там, неважливо, це твій партнер в бізнесі чи в родині. Ось. Другий момент я стала більш терпима для до проявів різних емоцій у інших людей. Mm -hmm. ну, людина ображається, ну це нормально, ну, вона ображається, це ж не означає, що я повинна до неї бігти. Буде з собою, потім заспокоїться, потім до мене прийде. Або якісь емоції. Я можу це спокійно сприймати і не відчуваю, що треба щось з цим зробити. Ось. І, напевно, третій момент, який я бачу, і я дуже часто про це чую як зворотній зв'язок. Е, знаєш, те, що я нарешті е, перестала відповідати очікуванням інших. Я спокійно до себе. Мені, безумовно, хочеться ставати краще. Але я зараз собі подобаюсь. Я можу спокійно з тобою говорити, бо я сама собі подобаюсь. Я дозволяю собі помилитися, я дозволяю собі щось зробити, не так. І мені в цьому прикольно. На завершення. Я дуже хочу запитати, чи можемо ми продовжити подібну практику і ще більше розкрити конкретні напрямки перемовин, якісь можливо поради і так далі, і так далі для нашої аудиторії. Я думаю, да, Артем, дивись, в чому проблема в переговорах, да? чому у нас з собі, собі інтерв'ю, воно взагалі і про переговори, і про життя. Бо переговори це повністю життя. Ти починаєш говорити, і це дуже широкий спектр. І якщо ми хочемо бути більш прикладними, ми можемо просто брати конкретну тему: переговори з клієнтом, переговори з командою, переговори між партнерами зараз дуже актуально, бо вони будували бізнес до війни, а зараз все змінилося. Один хоче волонтерити, а інший думає, як в бізнес витягнути. І таких переговорів у мене зараз дуже багато, яких треба супроводжувати. Тому ми можемо брати тему іти по ній, і тоді ми будемо більш конкретні. Дякую за те, що ти знайшла час сьогодні. На останочок, які є можливо, побажання, саме побажання всім, хто подивиться це відео, тому що тут ми торкнулися таких тем і. Внутрішнього стану і конфліктів, і проблем всередині, і наших страхів, mm -hmm. і так далі, і провини. Які побажання у тебе є, є. суто для українців? Перше, коли ви говорите з людиною, пам'ятайте, що, скоріш за все, це хороша людина. Поганих людей дуже мало. І іноді я приводила приклад да, про вокзал. Так, іноді ми бачимо щось поведінки людини і трактуємо через, як я сказала, призму своєї травми. І нам треба звірятися. Якщо нам здається, що нас ображають, що нас не поважають, треба піти і запитати: слухай, а чого ти так говориш? А чого ти так зробив? Або чого ти так не зробив? І ви почуєте відповідь, яка може відрізнятися від того, що ви подумали. Тобто, перше, пам'ятати, що більшість людей, яких нас точує, це гарні, добрі люди. друге, приходити звірятись. І третє, коли у нас напруга в стосунках, там тривога, крики, агресія. Подивитися уважно, можливо, це говорить не ця людина, а говорить її втома, говорить її переживання. І коли ми розуміємо, що а може, говорить її хвороба, ми теж про це сьогодні собі говорили. Так, так. і коли ми бачимо це більше за словами, бачимо людину, нам набагато простіше спокійніше не травмуватися від цих слів, а залишатися в контакті. Дуже дякую за сьогоднішню зустріч. Я сподіваюся, що ми залишимось в контакті і проведемо ще, ще, ще не одне інтерв'ю, тому що ця тема вкрай важлива саме зараз. Я дуже хочу, щоб наші глядачі навчилися слухати один одного і говорити. Дякую за зустріч. Я тобі теж хочу подякувати. І за те, взагалі, що ти все це робиш, і не здаєшся.